Проект зроблено в Україні. Представляє торгова марка «Принцеса Нурі Високогірний». Високі гори, дощі та тепле сонце. Ідеальні умови, щоб чайний лист став чаєм з терпким смаком та яскравим ароматом. Чай «Принцеса Нурі Високогірний». Я називаю бездоганно. Появі першого електричного трамваю світ завдячує українцеві Федору Піроцькому. Саме фізику з Полтавщини вперше спало на думку підвести електрику по дротах до рейок, на яких стояв трамвай, щоб звідти вона переходила до мотора. Для демонстрації винаходу Пірацький обрав найважчий двоярусний вагон кінної залізниці на 40 пасажирів. Швидкість його становила 12 км на годину. Жителі Петербурга захоплювались чудо-транспортом. Газети рясніли сенсаційними заголовками. А от власники кінних трамваїв вирішили будь-яким чином завадити новоспеченому конкуренту. Надто багато грошей було вкладено у коней. Трамвай потішив петербуржців трохи більше місяця. Розчарований винахідник опублікував результати дослідів в інженерному журналі і розіслав його фізикам з різних країн. Були серед них і німецькі брати фон Сіменс. Ознайомившись із кресленнями Пірацького, вони вирушили до українця, аби зустрітися особисто. А вже через рік, у 1881 році, фірма Сіменс відкрила першу у світі електричну трамвайну лінію за проєктом винахідника. Наступні 5 років Західна Європа усі трамвайні лінії будувала за принципом Пірацького. За 11 років черга дійшла до української столиці. З крутими київськими схилами не могли впоратись парові трамваї, не те що кінні. На сучасному Володимирському узвозі навіть 6 коней не могли підняти невеличкий вагон з пасажирами. В червні 1892 року з Володимирського узвозу до вулиці Садовської рушив трамвай. Згодом почався справжній трамвайний бум. За 9 років електричні трамваї з'явились у 15 містах імперії. Партнер проекту зроблено в Україні – торгова марка «Принцеса Нурі». Чай «Принцеса Нурі» високогірний. Чай останнього врожаю.